Із двома героями-захисниками України попрощалися в обласному центрі. На Хмельниччині купають цукрові буряки. Чи вплинули дощі на врожайність та якість овочу? Та чи буде область цукром? В обласному департаменті освіти пояснили, чи підуть школярі області на традиційні осінні канікули цьогоріч. Зрізали дерев на 3 мільйони гривень. На Хмельниччині з'ясовують, чи закону в одному з лісів провели санітарну вирубку. Рідні, колеги, однокласники прощаються з 35-річним хмельничанином, вчителем історії Малиницької школи Олександром Прохніцьким, який загинув на Південному фронті. Він був справжнім другом. Мені дуже важко говорити, тому що це біль на все життя. Це дуже велика втрата для нас всіх. Він був в той час в Чехії на роботі. Коли його запитали, для чого ти приїхав, він сказав, а що я скажу синові, коли він мене запитає, тату, де ти був, коли розпочалась війна? Переховувався у Чехії. Він приїхав свідомо, він пішов на війну свідомо. У нього залишився син, першокласник Назарчик. Заради нього він приїхав, заради нього він загинув, заради усіх нас. Яка слава стоїть на землі незмінна, усе вітінні слабше, усе вісні облудніше. Він спочатку займався активно волонтерством, а потім він був призваний до війська, він сам цього бажав, він був дійсно справжнім патріотом. Упокої, Господи, душу спочилого гроба твого, слава Твій Сину і Святому Духу. У нього був просто прям крутецький гумор, якийсь такий специфічний, він прям перелив жартами, тому ми прям з ним дуже тісно спілкувалися. Він казав так, що він планує туди, там, побажав удачі, миру, в принципі, все. Добровольця-тероборонівця 35-річного Олексія Димчука в останню дорогу проводжають близькі. 5 числа ми отримали фотографії, вони звільнили Шевченківки. Є фотографія, де вони всі стоять молоді і красиві. А 6-го вечора нам вже позвонили, сказали, що їх троє загиблих, і серед тих трьох є наш Олексій. Дякуємо тебе святим благим житворчим твоїм духом нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Лишилася у Олексія дружина вагітна на 7-му місяці, дівчинка 8-річна, мама, брат, сестра. Їх закинуло в підвал, і є ще третій поранений. Кажуть, що там більше 200 осколків. Немає святого, як ти, Господи Боже мій, що возніс рік вірних твоїх. Дуже був хорошим хлопцем, про нього дуже хорошо люди відзивалися. Шкода такої людини. Я тільки похоронила внука, мабуть, його будуть хоронити коло мого внука. Олексій з перших днів прийшов добровільцем до нас, Хмельницький РТЦК, і виявив бажання нести службу і захищати нашу державу. Під час виконання бойових обов'язків попав під обстріл, де і отримав поранення. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. У фермерському господарстві Пасічної Старосинявської громади цукрові буряки вирощують на площі 180 гектарів. Що, каже фермер Микола Повх, складає майже третину їхніх угідь. За його словами, урожайність коренеплодів цього року не менша, ніж у попередні роки. Десь 600-700. Комбайнер Анатолій Фещук каже, така урожайність навіть вища, ніж торік. Да, урожай хороший цей рік. Набагато краще. Цукрові буряки не в усій області вродили так, як у Пасічній, каже спеціалістка з рослинництва Ванда Сердюк. Вже викопано близько 4000 гектарів цукрового буряка, середня урожайність 480 центнерів. Тенденція йде до збільшення, бо маса цукрових буряків непогана. За її словами, через затяжні дощі буряки почали копати десь на місяць пізніше оптимальних строків, але волога не була й зайва коренеплодам, вони набрали маси. А от цукристість цього року дещо менша, каже Ванда Сердюк. Цукристість зменшена в цьому році від базової десь на 2-3% менше. Але разом з цим ми плануємо, що валове виробництво цукру буде в межах мільйона тонн, а це повністю задовільнить потреби мешканців і як Хмельницького, так і інших областей, які купляють нас наш цукор. Цукор – це все-таки стаття експортного доходу.
Тому я вважаю, що цукровий буряк – це така культура, якою треба займатися. Буряки з усієї площі, каже комбайнер фермерського господарства пасічної, зберуть швидко, бо техніка високопродуктивна. Думаю, да. Аби погода була. Господарство працює з цукроварнею, розповідає фермер, на давальницьких умовах – 50 на 45. Тому тут надіються, що відпускна ціна цукру не зменшиться. При цій ціні на цукор нормально. За його словами, у кожен гектар поля під цукровими буряками цього року вклали значно більші гроші, ніж торік. Десь біля 70 тисяч гривень. Подорожчало міндобриво в 3 рази з порівняно з торічним роком, а засоби захисту десь в 2 рази. І солярка в 2 рази. Зі слів Ванди Сердюк, цього року цукрових буряків посіяли на площі менше, ніж торік, через холодну і дощову весну. Та прогнози на урожай оптимістичні. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Осінні канікули у школах Хмельниччини рекомендують відтермінувати. Про це розповіла директорка департаменту освіти, науки, молоді та спорту Хмельницької обласної державної адміністрації Дар'я Басюк. Натомість, за її словами, рішення про канікули ухвалюватимуть відділи освіти територіальних громад. Сьогодні наш департамент підготував листа до усіх територіальних громад і до керівників закладів освіти стосовно того, щоб по максимуму використати теплу пору року і продовжити навчання в очному або змішаному режимі. Тобто ми рекомендуємо не оголошувати канікули в звичний період у жовтні місяці, а відтермінувати їх до листопада або, можливо, навіть грудня. Також закладам освіти рекомендовано розглянути це питання, можливо, перейти на семестрову форму навчання. З урахуванням того, що січень-лютий, ми плануємо все-таки пониження температури і можливість переходу на дистанційку. Рішення про канікули для закладів освіти приймає засновник. Тобто, відповідно, це відділ освіти територіальної громади або обласна адміністрація, якщо це говориться про заклади обласного підпорядкування. На Google мапі фіксуємо у лісі своє місце розташування. Праворуч від лісової дороги 7 та 12 виділи 48-го кварталу, де, за словами колишнього працівника лісокомунального підприємства «Краселів ліс» Віктора Холода, вирубали дерева, не маючи відповідних документів. Це 48-й квартал. В лісорубному квитку в них були включені відділа 13-й, 18-й і 21-й. Рішив вирізати незаконно 7-й виділ і 12-й, на яких порубочного квитка не було. За словами Віктора Холода, на вирубці відсутні спеціальні позначки. На стовбиках повинна писатися квартал, виділ і рік, який того всього тут немає в цьому лісі. По пеньках, як ви бачите, вони без клейма, без нічого абсолютного. Без документів вирізали, каже Віктор Холод, 500 дерев на суму 3 мільйона гривень. Більше 500 дерев породи ясен. Ціна десь приблизно 5-6 тисяч дерева. Санітарна вибіркова рубка на 48-му кварталі проводилась у 2021 році, говорить лісничий лісокомунального підприємства «Краселів ліс» Вадим Сабадаш. Лісорубний квиток у нас виділений 8 липня 2021 року. 48-й квартал і в нього є 3 виділи. 13-й, 18-й, 21-й виділ. Площа, можу вам сказати так само, площу 2,4, 5,2, 5,2,5 гектара. Це були ясенова рубка. Лісничі показують документи, що мали право на санітарну рубку. Лісорубні квитки 25 вересня 2017 року, де на даному кварталі проходила рубка. По 12-му виділі, ну по 7-му виділі там немає. Із заявою щодо вирубки лісу Віктор Холод виступив на заслучненській сесії сільради. Її голова Анатолій Розумний каже, звернеться щодо вирубки до правоохоронців. Чи прийнято відповідна заява, коли вона надійшла, як вона наразі розглядається, яка перспектива даного розгляду. Все, що можу я зробити наразі. У Хмельницькій окружній прокуратурі заяву, з якою звернувся колишній працівник «Краселів ліс» Віктор Холод, передали до поліції, розповідає перший заступник керівника прокуратури Олег Намистюк. Наразі поліція проводить відповідну перевірку, каже інспекторка з комунікації Хмельницького районного управління поліції Віра Мазур. До поліції надійшла заява про незаконну вирубку дерев на території лісокомунального сільськогосподарського підприємства «Краселів ліс» в Заслучницькій територіальній громаді. Дану заяву було скеровано на розгляд до відділу поліцейської діяльності номер 1 місто Краселів. Михайло Жило, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.
Через війну в Україні люди звертаються частіше до такого виду опалення, як пічне, розповідає пічник Сажатрус Тарас Цимко. Дуже багато випадків, коли люди зверталися після того, як пережили окупацію, щодо просто відремонтувати цю чи іншу пічку, привести її до ладу, почистити сажу. Це робиться як вдячність за те, що ця пічна конструкція врятувала дану сім'ю, дану господину, господарство від холоду. Майстер Вадим Гончар спочатку завершив роботу по димоходу в одному з приватних будинків, де встановили чавунну піч. Потім у неї закладає дрова. Це перший запал пічки, яка пічка має шиберну заслонку, яка на дальнішому економить горіння дров. Також є заслонки, які регулюються для системи чистого скла і заслонка подачі повітря з вулиці. Зараз все воно відкрите для того, щоб хорошо прогрівся димоход, прогрілася пічка, все має бути в відкритому положенні. Так розповідає про встановлену пічку майстер Вадим Гончар. Чоловік каже, цієї кількості дров вистачить, аби прогріти піч, і вона почала віддавати температуру. Зазвичай 5 кілограм – це вже, щоб була комфортна температура в приміщенні. Ця пічка обігріває 60-70 квадратів. Чавуні або сталеві печі, каже власниця магазину з продажу систем альтернативного опалення Оксана Дрия, можуть подавати і підтримувати тепло в оселі, коли немає ані газу, ані світла. Вже замовник вибирає по своїх характеристиках і по квадратурі будинку. Печі можна встановлювати в приватних будинках, за міських, дачах і навіть квартирах. В квартирах це, як правило, власники останніх поверхів можуть скористуватися такою можливістю. Чавунні печі – це сучасна альтернатива мурованих грубок, розповідає Оксана Дрея. Вони простіші у своєму монтажі, вони вимагають менших затрат, але вони мають коефіцієнт корисної дії більше, аніж піч така, яка кладеться з цегли, колишні печі. Тому що для того, щоб нам покласти піч з цегли, нам потрібно підібрати матеріал, знайти майстра, який гарно це зробить. І для того, щоб розпалити піч і вона віддала нам тепло, нам знадобиться набагато більше часу, аніж для сучасної печі. Не дивлячись на це, каже пічник Сажатрус Тарас Цимко, муровані печі нині користуються попитом, а вартість їх будівництва зросла. Залежить вона від майстерності пічника та матеріалів. Матеріал може бути дешевий, може бути дорогий, може бути середнього класу, може бути бушний, може бути новий. Від майстерності, від загруженості і майстра. В середньому, відверто скажу, близько 20 тисяч гривень. Це робота. Це тільки робота. Будівництво грубки, каже Тарас Цимко, може тривати від 10 днів до 2 місяців. Про переваги та недоліки пічного опалення майстер розповідає. Пічне опалення є більш якісніше для здоров'я і для оточуючих будинків. Воно як найпростіше рахується відносно, найпростіше і найефективніше. Воно було і буде. В плані того, що вона може працювати без електроенергії, без води. Недолік один – це тільки велика вага відносно, якщо це піч великої потужності. В багатоповерхових будинках, згідно державно-будівельних стандартів, можна розміщувати пічний прилад тільки на останньому поверсі. Тетяна Ворожцова, Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.